Devěnosto tři. Děveděsjat tři. Skladno-pidřední řečení z či. Vedlejší je vety z či. Já neznaju, či vím, nekochá je. Nevím, či má ljubí. Já neznaju, či vin povrne se. Nevím, či se vrátí. Я не знаю, чи він мені зателефонує. Не вiem, чи чимі завола. Чи він мене любить? Чи в обець любі. Чи він повернеться? Чи са в враті? Чи зателефонує він мені? Чи в обед завола? Я запитую себе, чи думає він про мене? Питамся, чи на мене мислі. Я запитую себе, чи має він іншу? Питамся, чи має ніяку другу. Я запитую себе, чи він бреше. Питамся, чи кламе? Чи думає він про мене? Чи Лен на мене мисли? Чи має він іншу? Чи не має ніяку другу? Чи говорить він правду? Чи Лен говорить правду? Я сумніваюся, що я дійсно йому подобаюсь. Похибуємо о том, чи мама скуточне рад. Я сумніваюся. Що він мені напише. Похибуєм отом, чи мі напише. Я сумніваюся, що він зі мною одружиться. Похибуєм отом, чи са сумнів о ожені. Чи дійсно я йому подобаюсь? Чи мамален наузай рад? Чи дійсно він мені напише? Či mila napíše? Či dísnu vinzi mnoho družice? Či se som mnou ožení?